Але чи думав ти тоді, що, можливо, надто гарний для Болтона? Так, звісно. Я б сказав, що, можливо, люди очікували, що я буду грати у сильнішому клубі, але цього не сталося. Отже, чи вважаєш, що настільки вплинув на кар'єру Рональдіньо, як він сказав? І в чому саме ти йому допоміг? Я вважаю добре, що це його слова, а не я тут намагаюся привласнити собі лаври. Джей Джей, дуже приємно поспілкуватися з тобою. Велика честь для мене. І я почну з того, що нагадаю тобі одного з футболістів, з якими ти грав, і він сказав, що ви тоді були добрими друзями. Отже, у Айнтрахті з Франкфурту в тебе був товариш по команді Кахац Хададзе. І ми звернулися до нього з проханням поставити тобі питання. І я хотів у будь-якому випадку запитати про гол, і він запитав про легендарний гол, який ти забив Оліверу Кану. Він поставив питання. В цей момент Кан щось кричав. А чи може Джей Джей пригадати, що він там кричав? Я не пам'ятаю, тому що я був зайнятий святкуванням, тому не можу точно пригадати. Але я впевнений, що він казав щось на кшталт «Шайзе, шайзе». Каха казав, що було великою честю грати з тобою, і ти один з тих найкращих гравців, яких він будь-коли бачив. І ще одне питання про той гол. Олівер Кан тоді був зовсім молодим воротарем. Чи спробував би ти те саме, якби Кан був у розквіті сил, як у 2000-х, на початку 2000-х, коли він був найкращим воротарем у світі? Чи спробував би ти зробити те саме? Гадаю, я тоді теж був молодий, і, очевидно, я б спробував. Це ж було не проти Олівера Кана. Це я намагався забити, і навіть не помічав, хто був переді мною. Тож я просто зосередився на тому, щоб забити. Тож справа була не в особистості, не в тому, хто напроти в тебе. Як ти вважаєш, що потрібно для того, щоб перенести позитивний досвід молодої команди на зразок олімпійської збірної, у якій ти грав, до успіху на рівні чемпіонату світу? Африканські команди часто досягають успіху на молодіжному рівні, але їм важко повторити успіх у дорослих змаганнях. Чому так відбувається? Гадаю, це тому, що ми не маємо належної структури. Знаєш, ми недостатньо моніторимо наших гравців. Я не думаю, що ми розробили належний план, щоб дійсно визначити, хто складатиме наступне покоління. Це наче, о, там африканець чи нігерієць, наприклад. Я можу навести Нігерію як приклад. Припустимо, нігерієць грає в Португалії. Не знаючи його історії, ми підемо і візьмемо його, і забудемо про тих, що грали на юнацькому рівні. Ось така у нас проблема. Ми не дуже підтримуємо зв'язок з тими молодими гравцями, які добре себе проявили, від яких всі чекають, що вони прийдуть в команду. За свою кар'єру ти грав у багатьох командах. А можна звати одного найулюбленішого товариша по команді? Скажімо, партнера, твого найкращого партнера на полі. Хто це був? Я б сказав Рональдіньо, хоча ми провели разом рік. Але він був гравцем, який міг зрозуміти і розумів мене без слів. А який матч тобі найбільше запам'ятався у кар'єрі? Мабуть, півфінал Олімпіади, коли ми виграли у Бразилії, поступаючись 1-3. 4-3. І це тоді, коли грав Роналдо. Тож так, я думаю, це була особлива гра. А коли ти перейшов до Болтона, чи не відчував ти, що це занадто кваліфікований для цього? Тому що до того, коли ти грав у ПСЖ, то так добре показав себе з Рональдіньо і з усіма іншими там. А потім ти перейшов до Болтона, у новостворену команду, і ти досяг там, очевидно, величезного успіху і став однією з легенд. Ось чому ми зараз говоримо з точки зору легенди АПЛ. Але чи думав ти тоді, що, можливо, надто гарний для Болтона? Ну, я не думав про свій рівень чи про те, чого можу досягти, не дивився на клуб зверхню. Я завжди намагаюся прийняти виклик, який стоїть переді мною.
Болтон дав мені можливість потрапити до Прем'єр-ліг. Так, звісно, я б сказав, що можливо люди очікували, що я буду грати у сильнішому клубі, але цього не сталося. Бо навіть пропозиції, які я отримував тоді, були недостатньо хороші. Мені не подобався той факт, що великий клуб буде робити тоді пропозицію, наче вони роблять послугу. Приходь і грай за нас. Але потім Болтон став для мене справжнім домом в Англії у ті часи. Легендарний коментатор Пітер Друрі згадував, що здавався справді щасливим бути професійним футболістом. Чи згоден ти з такою точкою зору, і що для тебе означало виражати пристрасть до футболу на таких престижних майданчиках? Гадаю, я б грав би у футбол безкоштовно. Знаєш, можу сказати це зараз. Але клуби про це не говорили і не знали. Але я міг би грати безкоштовно, тому що я виріс, граючи просто з любові до гри. Я ніколи не думав, що це перетвориться на кар'єру. Тож так, я просто любив грати у футбол, і я думаю, що тут я маю свободу самовираження на полі, я найщасливіший. У 1998 році ти став найдорожчим африканським гравцем в історії, коли перейшов до ПСЖ. І коли ти перейшов туди, ти вже згадував, що грав з Рональдіньо. Я читав його старі інтерв'ю, де він казав, що ти, напевно, найбільше вплинув на нього, тому що ви грали в одному стилі, з такою ж пристрастю, і ти навчив його всього, чого ми міг навчити. Отже, чи вважаєш, що настільки вплинуло на кар'єру Рональдіньо, як він сказав? І в чому саме ти йому допоміг? Я вважаю добре, що це його слова, а не я тут намагаюся привласнити собі лаври. Гадаю, іноді ти щось робиш, навіть не підозрюючи про наслідки. Я бачив його молодим і дуже талановитим гравцем. І ПСЖ був його першим клубом у Європі. Він тоді вперше покинув Бразилію, тож я міг згадати часи, коли приїхав до Німеччини. Коли сам вперше виїхав з Нігерії, як важко мені було пристосуватися. Залишити сім'ю, тож так, я просто намагався бути добрим і дружелюбним. Тобто, це чудово, що він може так сказати. Він багато взяв від мене, і це робить мене щасливим. Кілька років тому ти також сказав у інтерв'ю, що з нинішніх гравців найбільше на тебе схожий, мабуть, Неймар. Якою була б твоя відповідь зараз? Хто з гравців найбільше схожий на тебе? Хто тобі подобається в плані стилю гри, вільного стилю гри? Хто це? Є багато гравців, які мені подобаються. Зараз, тому що я не думаю, що гравці зараз мають достатньої впевненості чи свободи бути справді самими собою. Вся справа в тактиці і в тому, що команда вигравала матчі. Футбол зараз більше схожий на бізнес, ніж на гру, якщо можна так сказати. І, звичайно, є багато гравців, які були дуже послідовними. Знаєш, я можу почати з Де Брюйне, Сака, Мосалах. Маю також згадати свого племінника Алекса Івобі. Це таке продовження сімейних традицій. Тож так, я маю на увазі, що є досить багато гравців, які зараз на піку своєї гри. Я насправді хотів запитати тебе про Алекса. Це моє наступне питання. Чому ти зумів його навчити, та чи бачиш ти щось спільне у вашому ігровому стилі? Можливо, ти говорив з ним про якісь тактичні хитрості, чи як часто ти давав йому поради, коли він був дитиною чи підлітком? Ні, насправді я не говорив з ним так багато. Чесно кажучи, я лише намагався підбадьорювати його. Завжди, коли у мене була можливість, але більшість того, чому він навчився, він зрозумів сам, тому що він пройшов чудову школу в Арсеналі. Тож, його база суттєво відрізняється від моєї. Я
Чесно кажучи, я міг надати пораду йому лише коли насправді не все було добре. Але я більше спілкуюся з його татом, ніж з ним. Тому що він і моя сестра, звичайно, були тими, хто був там на початку. І вони відіграли велику роль у його житті. Тому я не хотів забирати це у них. Відверто кажучи, але також, звичайно, це зрозуміло, я не хотів впливати на родину. Принаймні, у нього є хтось, на кого він прагне або намагається бути схожим. Але треба віддати належне його батькам за всі їхні зусилля. Ти також грав у різних країнах, на кшталт Німеччини, Туреччини, Франції, Англії. Де тобі було найважче влаштуватися і де ти найбільше любив проводити час? Я думаю, що мені подобалося всюди, де я грав, тому що я відкрита людина. І я скажу, що так, це велике щастя грати в різних країнах, дізнаватися про різні культури. Це робить тебе кращою людиною. Це змушує тебе побачити світ в нових місцях, відверто кажучи, я люблю це. Я вдячний за те, що зумів відкрити це для себе і маю сказати, що насолоджувався кожним місцем, де грав. Як ти вважаєш, твій стиль гри та харизма вплинули на сучасних нігерійських футболістів? Ну, я думаю, я б сказав би, що я змусив багатьох африканських дітей вірити, що вони можуть мати власну ідентичність і досягати успіху. І в Африці ми час від часу чуємо, що у нас є більше свободи самовираження та творчості, розумієш? Тож, звичайно, коли ти приїздиш до Європи, то повинен навчитися правильно цим користуватися у потрібний час і дізнатися про те, що є насправді важливим. І це така додана цінність. Звичайно, також тактична сторона гри – це те, до чого ми не звикли, як молоді гравці в Африці. Тож це були речі, які мені потрібно було навчитися. Я думаю, коли я дізнався про це значно полегшило моє життя. Яким був найбільший виклик, з яким ти зіткнувся у твоїй футбольній кар'єрі, і як ти його подолав? Ну, найбільший виклик, я думаю, це бути прийнятим. Знаєш, я б сказав би, що ніколи не здогадувався, що був іншим, поки не потрапив до Німеччини. Тож саме тоді я зрозумів, що я відрізняюся. Але крім цього, я зрозумів, що це потребує значних зусиль від тебе. Бути прийнятим, стати частиною групи. Ти маєш довести, що можеш щось дати групі. І так, я маю на увазі, коли я це зрозумів, думаю, мені не було на що скаржитися. У дитинстві, чи були у тебе гравці, на яких ти дивився чи намагався бути схожим? Хто був героєм твого дитинства? Хто був твоїм кумиром у дитинстві? І я б сказав би, що мій старший брат. Чесно, але я не хочу сказати, що я намагався наслідувати його. Але я намагався перевершити його досягнення, розумієш? Тому я просто намагався бути кращим за нього, і я думаю, що він не радий цьому. Я із Грузії, тож можу запитати тебе про це також. Колись давно, не знаю, чи пам'ятаєш цю гру Нігерія проти Грузії. 5-1 ти брав участь у матчі. Чи можеш щось згадати про цю гру? Бо там був і Каха, він був твоїм другом. Ви з ним потім розмовляли про ту гру? І що ти відчував до збірної Грузії тоді? Ну, я думаю, я б сказав би, що відчував, що мені шкода їх, тому що було дуже жарко. Був спекотний день, і вони боролися. Але ми сповна цим скористалися. Тож після гри Каха на силу говорив, ось як він втомився. Яким виснаженим він почувався, розумієш? Тож я маю на увазі, це був хороший матч для нас, і, звичайно, погода нам дуже сприяла.
Одне з останніх питань, яке я хочу задати про Сема Еллардайса. Які в тебе спогади про нього? Та чи ти все ще підтримуєш стосунки зі своїми колишніми тренерами? Чи спілкуєшся ти з ними і як часто? І які розмови ви зазвичай ведете з такою людиною, як Сем Еллардайс, який також є досить харизматичним? Я думаю, що він один із найкращих менеджерів, під керівництвом яких я грав, і для мене все залежить від розуміння того, якою є філософія менеджера, чого він хоче від вас. Так, ми досі спілкуємося, але я думаю про те, про що ми зараз говоримо, це приватно. Це між нами, але зараз очевидно добре те, що ми можемо випити келих вина разом, і вже не як менеджер і гравець. Яким ти хочеш, щоб тебе запам'ятали у футболі, як у Нігерії, так і у всьому світі? Тому що, наприклад, у Грузії ти легенда Болтону, наприклад, у той період і всі, я чув, а багато дітей кричали, що коли вони забивали гол, це був гол у стилі JJ, і саме за це вони запам'ятають тебе. Тебе тут пам'ятають, наприклад, і я знаю, що так у всьому світі, але як ти, як хочеш, щоб тебе запам'ятали? JJ окочую як гравця. Я гадаю, що я зіграв свою роль, я віддав усе, що міг, і я завжди вдячний, що мене все, що пам'ятаю, чесно. Для мене це свідчить про те, що я зробив щось гарне. Я справді гадаю, що добре виконав свою роботу, і я не міг бажати нічого більшого за це. Це чудово, коли тебе пам'ятають. Існує чудова приказка про те, що JJ Окоча був таким гарним гравцем, що його називали двічі. Я досі полюбляю цей вислів. Ти гадаєш, що він ідеально тебе характеризує як гравця, і я думаю, що ти був дуже радісний і вільний, коли грав, і тобі вдавалося дарити всьому світу від цей унікальний стиль гри. Що б ти порадив молодим футболістам-початківцям, особливо з Нігерії чи будь-якої іншої країни світу, хлопчикам, які хочуть мріяти бути на вершині, як ти сам у дитині? Що ж, моя порада – вірити в себе. Важка праця ніколи не вбиває, і це не завжди райдужно. Тому що я знаю, що діти завжди бачать кінцевий продукт, а не процес. Але треба зберігати віру і будьте чесними з собою. Тому що іноді люди думають, що вони кращі, ніж вони є, але кращими можна стати лише завдяки наполегливій праці. Дуже дякую. Було приємно з тобою поговорити і бажаю успіхів у твоїх наступних кроках, якими б вони не були, а також всього найкращого Болтону. Дуже дякую.